Масштабне дитяче свято відбулось 2 червня у парку Приморський. «Літофест» – так назвали організатори розважально-пізнавальний захід. Його присвятили Дню Європи, Дню захисту дітей та просто початку найулюбленішої дитячої пори року. Творчі сейшн, майстер-класи, вікторини та благодійні акції – все це побачили наші кореспонденти, відвідавши свято дитинства. «Літофест» біля моря. Дитячий фестиваль такого масштабу відбувся у Южному вперше. Організував його міський палац культури «Дружба». Святкове дійство розгорнулося 2 червня у Приморському парку. Захід охопив одразу декілька локацій. В альтанках проходили майстер-класи з моделінгу та рукоділля, філігрань та плетіння мандали. Дітки добре успокоюються і при допомогою таких от мандал хорошо гармонізується пространство вокруг. З цією целью я тут і знаходжусь, щоб всі були радісні сьогодні, веселі і гармонічні, як ця мандалка. Присоединяйтесь. Мені подобається. Найголовніше – трясти зигзаг. А що це буде? Браслет. Кому ти його подаруєш? Себе оставлю. На іншій локації були представлені роботи дітей та молодих людей з обмеженими можливостями. Ці картини виготовили учасники громадської міської організації батьків дітей-інвалідів та молоді «Ніка». Всі охочі могли допомогти дітям з особливими потребами. Для цього організатори запропонували взяти участь у лотереї, в якій розігрувалися солодощі. Ці призові солодощі на сцені представили 6 жінок, які вбралися в образи різних країн Європи. Адже фестиваль також приурочений до Дня Європи в Україні. Це наш дебют сьогодні. Взагалі наші діти вчаться в модельній школі Dreams and Emotions. А ми от немножко, як мами, вирішили допомогти своїм дітям, підтримати. От що получилось, то получилось, как бы. У нас сьогодні дебют. Для наших людей чим більше праздників, тим краще. Це впливає на настроєння. Ну і в дальнейшем какой-то позитив хотя бы. Більше позитиву в людей. Я думаю, що це дуже хороша ідея. Ми представляємо країни світу, конкретно Європи. І люди трішки більше узнають про ці країни, а ми в цьому допомагаємо і роздаємо солодощі. Створили святкову атмосферу 16 творчих колективів міста. Діти також брали участь у вікторинах, відповідали на питання про особливості різних країн Європи. За це отримували смаколики. А зробити фото із єдиноріжками вишукувалася черга. Настрій крутий і те, що багато дітей, воно піднімає настрій і навіть впливає на самих нас, тому що в нас піднімають настрій і ми передаємо дітям це. Яка у вас сьогодні місія тут, завдання яке? Наша місія – це врятувати дітей від скуки, щоб їм було весело, тому тут буде ігрова програма, тут буде все цікаво, танці, ігри, все-все-все. Я думаю, що 35 номерів – це забагато навіть. Якщо, можливо, трішечки пізніше ми почали, може б не так сонце спекотно було б і було більш комфортніше. Але взагалі, я думаю, що в нас в Южному стільки талановитих дітей, і їм потрібно, чим краще, чим більше вони виступають. Тому нехай буде 35-40, просто всі будуть знати, що це, наприклад, не прийшов, виступив і пішов, а це можна тут 2-3 години туснячити. «Літофест» тривав 3 години. Організатори планують зробити захід традиційним.